Онлайн-тест на ВІЛ закликають пройти українців у мобільному додатку «Хів-тест». Таку акцію приурочили до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Можна через мобільний додаток закачати собі ХІВ-тест і пройти ризики інфікування ВІЛ, дати відповіді чесні на деякі питання і подивитися на процент ризику, от, який у них може бути. Додаток безкоштовний та анонімний. Програма створена у вигляді тестування, яке визначає ризикованість поведінки респондента. Мета ХІВ-тесту – спонукати людину пройти тест на ВІЛ в реальному житті. Якщо онлайн-тест покаже високий ризик чи більше, ніж 50%, людина може замовити доставку безкоштовного експрес-тесту і пройти його вдома. За підрахунками Центру громадського здоров'я, сьогодні в країні проживають приблизно 200 тисяч ВІЛ-інфікованих людей. Кожен другий з них ще не знає про свій статус. Більше як половину нових випадків ВІЛ виявляють на третій чи четвертій клінічних стадіях, коли зупинити прогрес хвороби майже неможливо. Вчасне тестування може змінити цю статистику. Є зараз лікування. Да, воно пожиттєво, воно не виліковує зразу, воно не повністю убирає вірус, але пожиттєве лікування дає повноцінне життя, дає щасливе життя, і позитивні матері можуть народжувати здорових дітей. Вірус ВІЛ небезпечний, поки його не виявлено. Ця програма – новий етап діагностиці і профілактиці ВІЛ. Чим більше людей буде знати свій статус і почне прийом терапії, тим швидше вдасться подолати епідемію. Вікторія Земба, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.